Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. У дорожньо-транспортній пригоді поблизу села Синява з Баразького району загинув працівник прокуратури Михайло Карпець. Про це повідомила речниця прокуратури області Леся Гурецька. Як розповів виконувач обов'язків директора з Баразької районної лікарні Валерій Суконнік, чоловік помер у медзакладі, як тільки туди його доставила бригада швидкої. Валерій Суконнік каже, у цій аварії травмувалися ще двоє людей. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, поліцейські розглядають версію, що водій легківки, в якій був прокурор, не впорався із кермуванням і його авто занесло. На місці аварії була наша знімальна група. Ми зараз знаходимося на дорозі поблизу села Синява з Баразького району. Тут зіткнулися два легкових автомобілі – Volkswagen та ВАЗ. Зараз одна легківка у кюветі. На місці працюють слідчі, а також патрульні поліцейські регулюють рух на відрізку дороги. На місці вони нічого не коментують. Ярослав Кілик живе в селі Синява, поблизу дороги, де сталася аварія. Чоловік розповідає, що чув і бачив. Чув звук, сильний удар, так якби колесо грузові в машині трісло. І вийшов на дорогу, вже бачу, вже машини одна в обочині, а одна посередині майже дороги, так якби розвернута була під углом там. 45 градусів. Швидка приїхала, ну, не дуже так, щоб вчасно, минут 15 десь. Ми прийшли, вислали, їхали шофери з Ланвеччини, жінка моя сіла з шофером попутньому і поїхала в села по Ветфельдшерку. Ветфельдшерка приїхала, зараз приїхала скора. Ми зараз знаходимося біля центральної Баразької районної лікарні. Саме сюди після ДТП доправили травмованих людей. Головний лікар цього медзакладу Валерій Суконнік відмовився від коментарів. Не на камеру він повідомив, що одного травмованого сюди доправили вже з травмами несумісними життям, другого з травмами середньої важкості. Жінку, яка була за кермом автомобіля Volkswagen, оглянули та відпустили додому. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, які версії в поліцейських щодо аварії. За словами водійки автомобіля Volkswagen Golf, яка була учасницею цієї ДТП, автомобіль ВАЗ-2110 почало заносити на слизькій дорозі. Власне, дійсно, перед тим впав невеликий сніг, дорога була мокра і на місці події слідчі зафіксували таку снігову кашу. Власне, і занос цього автомобіля і попередньо став причиною цієї дорожньо-транспортної пригоди, оскільки автомобіль не втримався на слизькій дорозі, виїхав на смугу зустрічного руху, зіткнувся з автомобілем Volkswagen Golf. Внаслідок удару троє людей отримали різного ступеня травми. Всі троє потерпіли з автомобіля ВАЗ-21010. Це службовий автомобіль прокуратури Тернопільської області. Власне, один з пасажирів, який був на задньому сидінні у лікарні, на жаль, помер. Ще один пасажир цього автомобіля лікарями відпущений додому. Зараз у лікарні перебуває лише водій автомобіля ВАЗ-21010. Водійка автомобіля Volkswagen Golf травм практично не отримувала. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Речниця обласної прокуратури Леся Гурецька сказала, що цього випадку вони не коментують, оскільки загиблий працівник прокуратури не був за кермом та аварія трапилася не з його вини. За словами Сергія Крети, поліцейські внесли аварію до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Вона передбачає позбавлення волі над терміном від 3 до 8 років з можливим позбавленням водійських прав до 3 років. 80 дітей-учасників російсько-української війни з Тернопільщини сьогодні вирушили у селище Славське Львівської області. Там вони відпочиватимуть 10 днів, розповів волонтер об'єднання «Схід та Захід Єдині» Василь Кунько. За його словами, цьогоріч це перша поїздка дітей. Ми біля Тернопільського архікатедрального собору автобусом. За моєю спиною сьогодні 80 дітей-учасників російсько-української війни вирушають у селище Славське, повідомив волонтер Василь Кунько. Віолетта Чирик приїхала з села Осівці Бучацького району. Каже, про поїздку дізналась в інтернеті. Я вже не перший раз, тому я знаю, що буде дуже круто.
дуже класна компанія, тому відпочинок буде супер. На відпочинок Віолету відправляє мати. Є якісь трепети, переживання, але в такі руки я віддаю дітей і цих, що їдуть, і свою дитину. Що я надіюся, що все буде дуже добре. В автобусі діти віком від 2 до 18 років. У Славському вони перебуватимуть 10 днів до 5 березня. Катерина Матвійків розповіла, що бере з собою на відпочинок. Теплі речі обов'язково, особисту гігієну і гарний настрій. Координатор волонтерського об'єднання «Схід та Захід єдині» на Тернопільщині Василь Кунько розповів, якою буде програма відпочинку дітей. Буде поїздки в Трускавець. Це п'ятизірковий отель, на території котрого розташовано аквапарк і великий басейн. Дітки будуть там купатися на протязі завтрашнього вже дня. Частково по 50, там, по 30 чоловік. От. Потім буде поїздка в Мукачево, замок Паланок, екскурсійна. Потім поїздка буде до Львова, ознайомлення з старовинною частиною міста. Потім буде підняття на гору Захар-Беркут. Катання на всьому, що їздить. Санки, лижі, сноуборди, квадроцикли, коні, уазики. Під час конкурсів на відпочинку діти зможуть виграти ювелірні вироби, планшети, телефони та ноутбуки, розповів Василь Конько. За його словами, на це витратили близько 250 тисяч гривень. Кошти збирали волонтери. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Славському до дітей приєдналося ще близько 80 хлопців і дівчат з інших областей України, розповів Василь Кунько. З його словами, громадська організація «Схід та Захід єдині», заснована у 2014 році. Її члени займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у війні на сході України. За час діяльності члени цієї організації відправили на відпочинок понад 6 тисяч дітей, батьки яких брали участь в російсько-українській війні. Понад 7 тонн допомоги для українських бійців, які зараз на сході України, повезли сьогодні волонтери благодійного фонду «Пам'яті Любов». Це 9 нових холодильників. Їх доправлять у Приморський санаторій для військових в Запорізькій області. Також для бійців на передовій зібрали медикаменти, буржуйки, продукти – капусту, картоплю, консервацію, сало, м'ясні консерви і крупи, розповів голова благодійного фонду «Пам'ять і Любов» Андрій Савчук. Вчора докупили 116 чи 120 ящиків пряників, зефіру, такого солодощу, щоб хлопцям на блокпостах, на позиціях частувати трошки солодощами. Дуже скоро зорганізувалися. Хлопці підготовили і буржуйки на обігрівання, так як зараз зимній період. Багато бараболі нашої тернопільської, що люди передали з своїх городів, своїх домівок, консервації. Іграшки то за допомогою єпископа Варсонофія. ПЦУ Православної церкви України Закарпатської Ужгородського. Він передав, щоб ми відвезли так само на передову в школи, в садики, де гримить, де бухає, що для дітей була така трошки радість, трошки такого. Всі іграшки нові, повністю файні закуплені, дуже багато ящиків. Вантажили волонтерську допомогу вчора. Як це було, бачила наша кореспондентка Діана Ярошенко. Це холодильники, які придбали волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов». Також передають близько 9 ящиків іграшок. Їх доставлять дітям в прифронтову зону, каже Андрій Савчук. Волонтери з Тернопільського краєвого коша українського козацтва передадуть 3 буржуйки та продукти, каже наказний отаман Володимир Мосейко. Хлопцям цього разу передаємо все, що нам зібрали люди. І сало, і закрутки різні, помідорки, огірочки, тушонки, мед, яблука, макарони, крупи. Продуктів назбирали близько 7 тонн, розповів Володимир Мосейко. Це домашня консервація, кава, картопля, яблука. Збирали продукти в Лановецькому, Зборівському, Кременецькому, Чортківському районах. Ще відправлять медикаменти на суму близько 6 тисяч гривень, 2 ящики варення та близько 50 ящиків печива. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
За словами наказного отамана Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимира Мусейка, для українських бійців везуть також понад 60 дитячих малюнків та листів. До збору допомоги долучилися представники громадських організацій «Я волонтер», «Козацько-десантний рій» та обласна спілка ветеранів Афганістану, повідомив голова благодійного фонду пам'яті «Любов» Андрій Савчук. За його словами, цей благодійний фонд, створений у липні 2019 року, волонтери фонду відновлюють замки, хостели та храми, також допомагають учасникам російсько-української війни, їхнім дітям і дітям-сиротам. І у ці хвилини в Тернопільській школі номер 23 розпочинаються змагання з настільного тенісу. Гратимуть 9 команд, які беруть участь у спортивно-патріотичних молодіжних змаганнях Кубок Шухевича. Про це нам повідомила організаторка заходу Романна Павлюк. Зараз у 23-й школі перебуває наша кореспондентка Любов Гадомська. Вона із нами на зв'язку. Змагання ще не розпочалися, але учасники, як бачимо, активно готуються до того турніру. Наразі їх є 18. Це там таке молодіжне громадських організацій. Це зараз поруч зі мною представник молодіжної міської ради Тарас Мартинів. Він розповів Вітаю, телеглядачів. Ось, як вже було сказано, що це 10-ті змагання Кубку Шухевича. Вони відбуваються в рамках молодіжної столиці, оскільки Тернопіль став молодіжною столицею. 20-й рік в Тернополі є роком молоді. Зараз змагання будуть відбуватися з настільного тенісу. Ще наступні дні ми будемо також дуже багато різних видів змагань проводити. Відповідно, завтра буде і як плавання, і шахи, післязавтра буде скелелазіння і стрільба. Тобто ці змагання покликані для того, щоб об'єднати, познайомити молодь громадських організацій, активну молодь, щоб вони могли бути знайомі не лише як з одного міста, а вони відповідно могли випробувати себе, свої сили, відповідно позмагатися, яка з них заказ організацій краща в спортивних змаганнях. Також хочу ще наголосити, що саме Роман Шухевич, він був не лише українським діячем, військовим, діячем ОУН, а він був ще дуже хорошим спортсменом. Ось саме в честь його, в честь вшанування його пам'яті, оскільки його вбили 5 березня, ми проводимо ці змагання. Дякуємо. Це була Любов Гадомська. Зараз вона у 23-й школі Тернополя, де за кілька хвилин розпочнуться змагання із настільного тенісу. Нагадаю, спортивно-патріотичні змагання Кубок Шухевича розпочалися в Тернополі в суботу, 22 лютого, і триватимуть до 5 березня. Складаються із 12 етапів, розповіла організаторка Романна Павлюк. Каже, заснували Кубок у 2001 році. Мета змагань – об'єднати представників молодіжних громадських організацій Тернополя. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.